Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Група хакерів Пренетвек зламала поштові сервери іранської компанії ІРЖЦ Сахера Сандер, яка постачає ударні безпілотники шахид 136 Росії. Злиті дані містять інформацію про локалізацію виробництва дронів в Росії, переговори про обсяги випуску та вартість, плани на 2023 рік. А також про фінансові операції РФ з Іраном. Локалізація виробництва. Згідно з документами, виробництво шехид 136 локалізовано в особливій економічній зоні Алабуга в Росії. Переговори про обсяги випуску та вартість Злиті дані розкривають деталі переговорів між Іраном та Росією про обсяги випуску та вартість дронів. У 2022 році Росія планувала випускати 6 тисяч шахид 136 на рік. За 6 тисяч дронів Росія мала заплатити 108,5 мільярдка рублів, 1 мільярд 750 мільйонів доларів. Плани на 2023 рік. Плани на 2023 рік передбачають повну локалізацію виробництва шахид 136 з мінімальним постачанням іранських комплектуючих. Прогнозована собівартість дрона в такому випадку складе 4,4 мільйона рублів, 48,8 тисяч доларів.